Вирвав у співробітника ТЦК документи та порвав їх. Такий інцидент стався у ковалі. Синові місцевого приватного підприємця вручали повістку. От батько пішов на радикальні кроки. Вихопив в офіцера документи із особової справи сина, діючи в особистих інтересах з метою пошкодження документів особової справи військовозобов'язаного. Правою рукою вихопив з рук офіцера мобілізаційного відділення документи з особової справи. А саме облікову картку до військового квитка солдата до. Відку позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії на солдата та витяг з книги протоколів засідань призовної комісії. Після цього пошкодив вище вказані документи шляхом розірвання на частини, провівши таким чином офіційні документи у стан непридатний для їх подальшого використання за цільовим призначенням та часткової втрати зафіксованої в них інформації. Пошкодження документів то вже кримінальна стаття. Ковальчанина за таку витівку судили. Кілька днів тому оголосили вирок. Чоловік каже, що розкаявся і визнає вину. Суд враховує також те, що обвинувачений вперше притягується до кримінальної відповідальності. Виключно позитивно характеризується за місцем проживання. З врахуванням наведеного суд приходить до висновку, що виправлення обвинувачного можливе шляхом застосування до нього такої міри покарання, як штраф. За те, що порвав документи із особової справи сина, ковельчанин мусить заплатити 850 гривень штрафу. Олена Лищук для новин на часі.